вас на телеканалі «Миколаїв» на годиннику 8 ранку. Продовжуємо інформувати вас про події, що відбулися у нашому місті та області. У студії працює Тетяна Філіпова. Переходимо до основного змісту випуску. Всеукраїнська конференція організації учасників бойових дій та ветеранів АТО вперше відбулася у Миколаєві. Серед основних питань – розслідування загибелі Героя України Владислава Волошина. Конференція відбувається вже вчетверте. До цього ветеранські організації збирались у Житомирі. Учасники розповідають, відгукнулись на прохання миколаївських побратимів допомогти зупинити спекуляцію навколо загибелі військового льотчика Владислава Волошина. Ми згодні змиритися зі смертю наших побратимів на Сході. Ми згодні змиритися вже в мирному житті зі смертю, але ми не згодні змиритися з тим, що політичні сили смерть наших побратимів використовують на свою вигоду. От. Наша мета – припинити це все. Ми не хочемо політичних спекуляцій. Для роз'яснення ситуації зі слідством у справі самогубства Волошина на конференцію запросили начальника Головного управління Національної поліції України в Миколаївській області Юрія Мороза. Присутні могли поставити правоохоронцю запитання та почути, на якому етапі знаходиться розслідування справи. Не можу я визначити ту чи іншу до кінця версію, поки я не отримаю результатів експертизи. Я це сказав. Немає експертизи, ще немає. Коли буде експертиза, і саме основне це експертиза, тому що технічні експертизи ми там розглядаємо і можливу версію, можливу, я від неї не вірю, але розглядаємо, до кінця не відкидаємо, поки не буде результати там необережне поводження зброї. Слідством також розглядаються версії доведення до самогубства та безпосередньо самогубство. Ветерани ж обурені тим, що на цій темі спекулюють політичні сили. Ми не хочемо політичних спекуляцій, ми намагаємось допомогти сім'ї в першу чергу. Це важка втрата не тільки для нас, це найважча втрата для сім'ї в першу чергу. От. І коли кожен раз спекулюється, неприємно. Крім основної теми, у представників громадських організацій, учасників та ветеранів бойових дій і волонтерів була можливість поспілкуватись про справи нагальні. Для присутніх на конференції таке спілкування – це обмін досвідом між різними містами України. Ми з хлопцями збираємось, обговорюємо свої інтереси, допомагаємо один одному, допомагаємо вирішувати питання, дивимося, що хто робить, в якій області. Це дає поштовх, щоб щось просувати у нас, щось вони дивляться, просувають у себе, чого немає у них. Це потрібне спілкування. Валентина Гурова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. До Всесвітнього дня космонавтики у Миколаївському обласному художньому музеї імені Верещагіна презентували тематичну виставку «Підкорюючи Всесвіт». Більша частина експозиції – колекція значків, яку подарував установі заслужений працівник культури України Віталій Лоскутніков. Віталій Лоскутніков, відомий миколаївський колекціонер. Чоловік збирав значки ще зі студентських років. У 2017 році Віталій передав свою колекцію, а це понад 4 тисячі екземплярів, музею імені Верещагіна. Стільки років їх збирати, а потім віддавати. Шкоди такої якоїсь жовтої нема, абсолютно. Просто душевна шкода. Ну а куди воно? Навіщо? Нікому не залишити? А музею це цікаво. До Дня космонавтики працівники музею відібрали тематичні значки з колекції, яку подарував Віталій Лоскутніков. Є дивовижні речі такі. Ну, вони трохи наївні, але й час був інший. І ось наївні значки з фотопортретами перших космонавтів. Того ж Гагарина, Титова. Ось вони сьогодні здаються раритетними молодому поколінню. Але вони повинні знати, як це було і як це робилось. Наталі Нагорняк, 68 років. Жінка добре пам'ятає, як 12 квітня по радіо оголосили, що у космос полетіла перша людина на Землі. Каже, дуже тоді зраділа. Був такий яскравий сонячний день, я зараз можу закрити очі і я бачу себе. І я почула, що оголосили таким голосом, що запустили першу людину у космос, Юрія Гагаріна. Я пам'ятаю, у мене така радість була, ніби мене це стосувалось. І ось на все життя це в мене залишилось. Також виставку на космічну тематику, тільки більш масштабно, працівники музею планують організувати у вересні. Наталя Забазнова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому випуск завершено. Зустрінемось менш ніж за півгодини. Залишайтеся з нами.